Раз, два, три, четыре. Вперед. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Ось так енергійно, жвава та бадьора двічі на тиждень свій ранок розпочинають жінки, які відвідують клуб «Золотий вік» при Терцентрі управління соціального захисту населення. Наймолодші з них вже давно відзначили 60-річний ювілей, а найстарші відвідувачці – за 80. Групу «Здоров'я» я посещаю вже 4 роки. Здесь много позитива, положительных энергий. Здесь много хороших, добрых и милых людей. Мне помогает группа здоровья, дает бодрость и какую-то обязанность. Утром бы валялся, а так встаешь и идешь вроде как с делом. Вот. Так что я свои годы оправдываю, я так думаю. Я сюда пришла в этом году. Я всего занимаюсь здесь один месяц, но это для меня стало уже большой семьей. Я рада этим девочкам. Я называю их все девочками по имени. Мы здесь общаемся, как в детском садике, только с большим трудовым и государственным стажем. Кожного вівторка та четверга в спортивному клубі збираються щонайменше 26 енергійних бабусь. Кожне тренування проводить медична сестра територіального центру. Саме вона і розробляє комплекс вправ, які впродовж години виконують її подопічні. І, враховуючи поважний вік жінок, до підбору рухів підходить дуже ретельно. Начинаем мы с дыхательной гимнастики Нарбекова, чтобы насытить кислородом головной мозг, сосуды, чтобы нам было легче выполнять упражнения, потому что сюда ходят люди с различными заболеваниями. Цього року клуб відзначив 5-річний ювілей, і різноманіттю їхнього дозвілля можна лише позаздрити. У нас група здоров'я при територіальному центрі вже працює багато років. Я должна отметить такую тенденцию, что желающих становится все больше и больше. Это женщины, которые все свое свободное время посвящают спорту. Они не только у нас занимаются группой здоровья, многие у нас еще и посещают скандинавскую ходьбу. Всех желающих мы приглашаем к нам в территориальный центр, в группу здоровья. Будете здоровыми, крепкими, красивыми, как наши милые женщины. А ще вони дуже креативні, і останні свої тренування вирішили наповнити святковою атмосферою, відповідно одягнувшись і бажаючи усім веселих свят. Нежності, добра, терпіння, благополуччя, гармонії, взаємопонімання, бодрості, стабільності, любві. З Новим Годом!